Стратегія відновлення і розвитку Сумщини – це документ, що визначає бачення і сценарій розвитку нашої області на подальші 3 роки. Стратегія містить каталог проектних ідей, які направлені на відновлення економіки в умовах сьогодення і в післявоєнний період, розбудову транспортної інфраструктури регіону, виробництва, соціальної сфери, сфери енергетики і забезпечення нових робочих місць. Стратегія, по великому рахунку, це документ, по якому живе регіон і по якому він розвивається. Це до цієї стратегії буде ще розроблений план реалізації цієї стратегії, тому що стратегія – це документ, він такий більше декларативний і більше бачення, якою ми бачимо область, які ми проекти будемо реалізовувати, на що ми будемо звертати увагу. І ми зрозуміли, що ті проблеми, які є в державі, війна, ми втратили дуже багато і там постачальників, були втрачені логістичні ланцюги, як постачання сировини, так і збуту нашої продукції. Відпало багато ринків збуту через те, що у нас через країну-агресора Російську Федерацію неможливо вже здійснювати експорт нашої продукції. У нас відпали і східні країни, там Казахстан, такий крупний споживач продукції промислового характеру Сумської області. Але проблеми і оці втрачені можливості, які були втрачені через війну, це так само і додаткові перспективи, тому що ці зміни, які вже є в світі, є в Європі, є в країні в результаті бойових дій, в результаті широкомасштабної російської збройної агресії, це є і певним викликом, і певними можливостями. Тому що зараз перелаштовується весь бізнес, перелаштовується в першу чергу український бізнес, європейський, світовий. І нам дуже важливо не загубитися в цьому процесі змін і знайти своє місце в нових реаліях. От вони такі, які вони є. В процесі цієї комунікації, в процесі щоденного контакту з бізнесом, ми прийшли до висновку, що та стратегія, яка була до цього, вона вже не працює, умови змінились, ситуація змінилась таким чином, що минула стратегія, яка була на 7 років, вона перестала бути актуальною, вона перестала відповідати дійсності сьогоденню, і по ній неможливо було працювати. Результатом, в тому числі, цієї стратегії мають бути стабільні працюючі підприємства, стабільно працююча сфера послуг, стабільно працююча реалізація нашої продукції, яка тут виробляється, сільгоспродукції і виробничої продукції. Це робочі місця, збереження існуючих робочих місць, відновлення роботи економіки і підприємств, бо це робота, а робота – це гроші для людей, для того, щоб можна було прогодувати свою сім'ю, для того, щоб можна було там і купити ліки, і продукти харчування, і їздити, переміщатись і так далі. Ну, практично наше життя залежить від того, чи буде у нас робота, чи буде у людей робота, чи не буде. От тому для того, щоб у людей була робота, підприємства могли працювати, були відповідні, буде робота, будуть працювати підприємства, будуть податки, значить будуть кошти і на школи, на дитячі садочки, і на медицину, і на дороги, і на інфраструктуру, і на все, що нам необхідне, на благоустрій. В першу чергу, звичайно, це гроші для армії, для військових, для виплати зарплати військовим, для закупівлі зброї, для підтримання обороноздатності, для будівництва фортифікаційних споруд і так далі, так далі. Це кошти для нашої перемоги. Буде вироблятись продукція, буде експорт, буде в країну заходити валюта, значить у нас буде і відновлення, значить у нас буде сильна, потужна армія, і значить наша перемога буде ближче. Тобто, чим багатшими ми будемо, чим більше ми будемо заробляти коштів як територія, як область і як країна, значить, тим швидше у нас, тим більше у нас буде можливостей для того, щоб наблизити свою перемогу, і люди були впевнені в завтрашньому дні. І от якраз з цією метою нам було прийнято рішення про створення спочатку ради з відновлення і розвитку економіки Сумської області. І вже на засіданнях цієї ради ми обговорювали різні шляхи, що нам треба спільно робити для того, щоб ми відновили той економічний потенціал, який був в регіоні, максимально запустили
всі процеси економічні в області і зрозуміли, що попередня стратегія вже не актуальна, нам потрібен новий документ. Але документ вже не на 7 років, бо нам дуже важко сьогодні прогнозувати розвиток ситуації в країні, в світі на такий досить серйозний довгий період, ситуація нестабільна. І ми прийняли рішення, що ми робимо цю стратегію на 3 роки. Це більш такий осяжний період, це більш прогнозований період, і були прораховані різні сценарії. Ми взяли прогнози, які є як і українських таких поважних і авторитетних організацій, і Національний банк, там і інші урядові організації, які прораховували різні сценарії розвитку економіки, так і сценарії, які нам дають міжнародні організації, агенції, світові, європейські, Тарас Григорович більш докладно на цьому зупиниться, і прорахували різні сценарії розвитку, і під ці сценарії запланували конкретні цілі, які будуть у нашої економіки, значить, будуть і у влади. Ми знаходимо своє місце нашого регіону і наших бізнесів, наших підприємств, як в Україні, так і в європейському світовому контексті, для того, щоб ми могли успішно вписатися в сучасні умови і негативні явища, фактори, які є в країні, в тому числі використали як позитив, як нові можливості, бо хтось десь втратив якісь процеси, якісь підприємства там чи виробництва стали там гірше працювати, чи у них там втратились якісь ланцюжки, то нам необхідно перехопити ініціативу і зайняти ті ніші, які, можливо, були втрачені десь іншими підприємствами. Ми, звичайно, за розвиток економіки по всій Україні, але на сьогодні ми відповідаємо за економіку нашого регіону, і ми всіми силами боремось за те, щоб наші підприємства були успішними, у них були замовлення, була робота. Документ містить 3 сценарії розвитку нашої області – оптимістичний, реалістичний і песимістичний, залежно від безпекової ситуації та ходу війни. Крім цього, стратегія містить готовий каталог проектних ідей. Вони охоплюють 5 пріоритетних напрямків – безпековий, промисловий, аграрний, а також людський потенціал та економічні інновації. Вже на сьогодні сформовано 47 проектних ідей орієнтовною вартістю 85 мільярдів гривень. А коли ми реалізуємо проекти, передбачені розділом «Безпековий регіон», ми, наприклад, отримаємо, ще раз, це орієнтовні показники, але все ж, облаштування кордону довжиною 560, майже 564 кілометри. Це орієнтовно 20 військових містечок, там певна кількість військових частин буде розміщуватись. Ми отримаємо будівництво кількох споруд цивільного захисту і облаштування кількох сотень споруд цивільного захисту, реновацію їх. Ми отримаємо, наприклад, систему відеонагляду, яка буде працювати як вздовж кордону, і вже вона починає працювати, так і через програму Smart City в найбільших містах нашої області, і буде вирішувати як безпекові, так і інші питання, які можна, ну, які дозволить вирішити її функціонал. Ми отримаємо розроблений, наприклад, 15 планів, комплексних планів просторового розвитку для прикордонних громад першочергово. Чому? Тому що ми чітко розуміємо, що перш за все в наших прикордонних громадах будуть суттєві переоблаштування їхніх територій, зміна інфраструктурних мереж і шляхів, тому що буде повністю відрізана комунікація зі сходом, а буде все орієнтуватись на захід, на логістику із центральної України, західної і далі з Європи. Далі відновлення, реконструкція автомобільних доріг та мостових переходів. Ми сюди також відносили, наприклад, оцифрування наших документів, щоб вони були не в фізичних обсягах, а були в хмарі. Теж всі розуміють, для чого це потрібно на випадок там загострення ситуації, там електрифікація, знешкодження відходів, тому що ми розглядали безпеку широко. Це безпека не тільки фізична, а це безпека і з точки зору екології, і з точки зору енергетики. Тобто, ну, то ці заходи нам дозволять забезпечити перш за фізичну, але в тому числі екологічну
і енергетичну безпеку і цифрову безпеку нашого регіону. Це і будівництво там веж для ретрансляції чи трансляції сигналу місцевих і українських мовників. Це і безпека на дорогах, і багато чого, багато безпекових аспектів, і багато напрямків можуть стати частиною смарт-спеціалізації регіону. Це от зараз ми працюємо по декільком напрямкам там по безпілотним літальним апаратам, там допрацьовуємо програмне забезпечення і так далі. Є там оборонні підприємства, які ми зараз хочемо релокувати в західні регіони, виконання оборонних замовлень не тут, де у нас безпосередньо є небезпека від там прямих обстрілів з боку Російської Федерації, але наші фахівці, наша реєстрація, наші люди, наші підприємства, коли вже загроза буде меншою чи її не буде, ми зможемо все це повернути сюди назад, але вже зараз працюємо над тим, що безпековий регіон – це не тільки забезпечення безпосередньої безпеки громадян чи території, це і як одна смарт-спеціалізація регіону, бо ми в цьому найбільше зацікавлені, у нас є більша мотивація, і ми от буквально сюди приїхав зустріч, трошки затримався, бо ми обговорювали якраз питання переспрямування наукових робіт там кандидатів, докторів наук, там переспрямування там випускних дипломних робіт чи курсових робіт наших студентів вже в наших університетах, яким будуть даватись конкретні завдання, в тому числі і з точки зору безпеки. Це і там безпілотні літальні апарати, там вони можуть бути як квадрокоптери, це можливо там розробка українського Байрактара і так далі. Тобто це якраз і є, є той напрямок, який буде частиною смарт-спеціалізації. Ми про нього говорили ще до війни. Ми над цим працювали, ми про це говорили, ми це обговорювали, але сьогодні актуальність і на найближчі, там, боюсь, що 20-30 років, поки буде існувати імперія, ця загроза буде зберігатись, і нам до неї треба бути готовими завжди. І люди тут у нас, на прикордоні, мають бути впевненими в своїй безпеці, так само, як і на Закарпатті, як в Києві, ще десь. Це, ну, як Ізраїль, як там Об'єднані Арабські Емірати, це там і певний купол повітряної, там протиповітряної оборони і так далі, і так далі. Тому і технології, і безпосередня присутність тут військових, як військові містечка, військові інститути, можливо, і так далі. Тобто це якраз оцей безпековий напрямок, який теж буде однією смарт-спеціалізації регіону, бо ну, у нас іншого виходу просто немає. За словами розробників стратегії, документ в першу чергу спрямований на три основні цільові аудиторії. Перш за все, ми пишемо його для активу, ми так назвали, області, тобто людей активних, незважаючи ні на посади, ні на свій досвід, ні на освіту, які готові долучатись до його розробки, а зараз будуть готові долучатись до його виконання. І що важливо, в процесі самого написання документу, цей процес був 2 місяці, от ми, скажімо, підняли на рівень питання стратегії, бо коли був березень-квітень, ну, ніхто не говорив про стратегію, а потім сам процес написання, він уже десь об'єднав в форматі ради відновлення, в форматі неформального і формального спілкування і мерів міст, і керівників там провідних вищих навчальних закладів, і керівників промислових груп, і сільгосподарських груп. Тобто вже люди почали говорити термінами стратегія, мислити такими термінами, і поступово ми вже це відчули, почали вірити в цей документ. Тому це перша цільова аудиторія. Друга цільова аудиторія, яку ми перед собою, ну, яку ми бачимо і яку ми весь час тримали в голові при розробці документів, це центральні органи виконавчої влади. До них дуже простий меседж. Ми, Сумщина, в нас є тут на місці і енергетичний потенціал, в нас є воля, в нас є бачення. Незважаючи на ці всі обставини надскладні, які зараз існують, все-таки змінювати цю територію і формувати майбутнє для неї. Тобто ми проти того, щоб щоб Сумщину з центрального рівня трактували просто як буферна зона, яка просто існує між країною-агресорами і регіонами Західної або Центральної України, які
будуть розвиватись. І третя цільова аудиторія – це іноземні інвестори і партнери. Ми хочемо, і вже це почали робити, насправді у нас були делегації на минулому тижні зі Швейцарії, наприклад, Дмитро Олексійович був в Лугано, теж про це говорив. Тобто ми хочемо з іноземними партнерами говорити теж не категоріями, дайте нам кошти, а ми потім визначимось, куди їх витратити. Ми хочемо говорити, що в нас є консолідована позиція, ми розуміємо наші пріоритети, ми розуміємо, за які цінності ми боремось, і ми готові залучати ресурси, не обов'язково в грошовій формі. Інвестиції, патенти, кооперація, входження в капітал, тобто є лізинг, є дуже багато способів залучити ресурси іноземних партнерів, і в тому числі такі способи, які дозволяють контролювати його цільове використання. Тому ми хочемо, але ми хочемо говорити не просто дайте нам кошти, а потім ми подумаємо, куди будемо їх витрачати, і причому кожна громада скаже це по-різному. А ми хочемо, щоб ми в один голос однаково говорили, у нас є пріоритети, у нас є бачення, у нас є цінності, і на це нам потрібна ваша підтримка. Вона обов'язкова до прочитання, я думаю, всіма мешканцями Сумщини, бо стратегія, вона показує ідею, з якою ми йдемо, і дуже важливо кожному розуміти, от в стратегічному плануванні найважливіше – це ідея, а друге, що йде за цією ідеєю, це слово «ідея» розкладається на три складових, на три слова – «і», «де», «я». «Де я», от коли я прочитаю цей документ, як голова обласної військової адміністрації, я повинен чітко зрозуміти, де я в реалізації цієї ідеї, що мені необхідно зробити, щоб ця ідея була реалізована.